Слава Україні! Розпочалась 658-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 95 бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали 2 ракетних та 13 авіаційних ударів. Здійснили 63 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, минулої доби Російська Федерація вчергове атакувала Україну, застосувавши 10 безпілотників типу «Шахет» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено усі ударні безпілотники. Цієї ночі російські терористи завдали чергового ракетного удару по Києву, застосувавши 10 зенітно-керованих ракет С-400 та крилатих ракет «Іскандер». Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено усі ракети. Наслідки щодо атаки уточнюються. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Новомихайлівка та Костянтинівка Донецької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 130 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність, у прикордонних районах проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 8 атак ворога в районах Синьківки, Петропавлівки, Іванівки Харківської області. На Лиманському напрямку наші захисники відбили 2 атаки ворога в районах Макіївки Луганської області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 5 атак противника в районах Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують завдавати ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроби оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Сили оборони успішно відбили 51 атаку ворога в районах східніше Новокалинового, східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, південніше Сєвєрного, південніше Тоненького, Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Новомихайлівки Донецької області, де наші захисники відбили 13 атак. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 8 атак противника в районах північніше Приютного, західніше Вербового та південніше Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони надалі утримують зайняті позиції на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала удару по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по 2 пунктах управління, 3 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 складах боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали 850 російських окупантів, 18 танків, 15 бойових броньованих машин, 3 артилерійські системи, 10 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 12 автомобілів та 6 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!